є містечка та села в Україні, де не було масштабних битв чи великих торгів. Їх прославили генії, що жили і творили там. А ще у темних келіях місцевих монастирів давні інтелектуали відстоювали права та стверджували свободу рідної спільноти. Так народжувалась нація. Он сказав, що на землі ми построїм людям щастя. Минуле народу – це перманентна боротьба експлуататорів із селянами та робітниками. Приблизно так втокмачували людям радянські ідеологи впродовж десятиліть. Перебіг великих воєн, політичний, соціально-економічний розвиток і культурно-духовна складова на задвірках підручників – підхід, що виховав декілька поколінь, яким мало викладали іншу історію. Ту, яка першочергово вивчає світогляд предків, їхні традиції та вірування, особливості побуту, ба, навіть індивідуальні риси характеру лідерів. Все це вкупі допомагає зрозуміти мотиви, що керували людьми, насамперед елітою, вважають історики на Заході. Велику увагу у своїх дослідженнях вони приділяють духовним осередкам та інтелектуалам, що гуртувалися навколо. Відтак, їх по-особливому зацікавило б минуле Дермання і людей, що працювали та проживали тут. Для мене це є культурницький феномен. Це є от цей внесок у скарбницю української культури, те, що на теренах Дермання зроблено. Власне, от чому слово феномен, воно говорить, що це явище є до певної міри неповторні. Але якщо порівнювати, то в той час, от 16-17 століття, зрозуміло, що поруч був Естеріг. Багато що там відбувалося паралельно і перетікало. Ну, можна ще одне таке місце назвати, яке зіграло, просто унікальну роль в історії української культури, українського друкарства, українського слова, ну, не друкарства ще, української культури. Це Пересопниця. От. Просто, що Пересопниця, вона мала період свого злету, дуже стрімкого, а потім занепаду. Виняткове значення Дермання в сенсі українського націотворення найліпше прослідкувати у минулому столітті. Адже село наприкінці Другої світової війни навіть перейменували на Устенське, щоб викорінити з народної пам'яті будь-які посилання на його культурний спадок. Проте його уродженцям таки вдалося донести до сучасників колишню славу. Тутешню ауру та особливу красу, напевне, найкраще закодував у слово Улас Самчук. Саме він вивів аксіому «Дермань – цариця сіл Волині». Дермань для мене – центр центрів на планеті. І не тільки тому, що десь там – і колись там я народився. Але тому, що це справді село, не наче писанка. З його древнім Троїцьким монастирем, Свято-Феодорівською учительською семінарією, садами, парками, гаями, яругами, причудовими переказами та легендами. Талановитий письменник прославився завдяки трилогії «Волинь», де віртуозно розкрив образ молодого українця 20-30-х років 20-го століття. Були навіть спроби кандидувати Самчука на Нобелівську премію. Однак через нестачу коштів на рекламу та переклад твору іншими мовами номінувати 32-річного майстра слова не вдалося. Крім того, Дерманець відкрито відстоював ідею незалежної України під час німецької окупації, за що ледь не поплатився власним життям. На шпальтах часопису «Волинь», що користувалася великою популярністю серед читачів, публіцист розкритикував фашистів за їхнє споживацьке ставлення до України та її жителів, яких прирівнювали до рабів. Після виходу в статті «Так було, так буде», Улас Самчук був заарештований і вже із надалі газета «Волинь» втрачає свою такий патріотичний напрямок, вже стає з іншими статтями друкується.
Відомі дерманці попереднього століття народилися в особливому місці, вважають вчені. Тут відбувалися визначні всім українцям події, що беруть початок у далекому минулому. Культурне середовище і культурну ауру, я б так сказав навіть, 20-го століття. І вона ж не на порожньому місці десь виникла. Тобто ці традиції, цей підмурівок, фундамент, основу цю заклали попередні століття. І, зокрема, століття там, 16-те, 17-те століття і наступні 18-те, 19-те століття. І тут роль, не можна недооцінити роль Дерманського монастиря і того культурницького, освітнього осередку, видавничого осередку, який там існував. Особливо це кінець 16-го і початок 17-го, чи там перша третина 17-го століття. Остання третина 16-го, перша третина 17-го. Нині у складний час глобалізації та комп'ютеризації важко проаналізувати значення таких осередків. Тоді це поселення, мовою сучасників, стало великим інформаційним сервером, послугами якого користувалися інтелектуали різних століть. Дерманський монастир був релігійною і культурною мекою давніх українців. Колись тут писали, перекладали і друкували, робили все для національного самоствердження. Саме релігія стала культурним місточком між кращими здобутками предків та сучасниками. У церквах, а особливо при монастирях, не лише проповідували християнську мораль, але навчали грамоти, писемності, що відчиняло двері перед кращими надбаннями людства. Очолювали ці процеси інтелектуали, що попервах захищали свою віру та підданих від експансії сусідів. Вони і окреслили штрихи майбутньої української нації. Однією з перших найвидатніших персоналів, пов'язаних із Дерманським монастирем, є князь Костянтин Іванович Острозький, який був фундатором монастиря, великий гетьман Речі Посполитої, який відомий тим, що виграв знамениту битву під Оршею в 1514 році. Власне, ми згадували за фундацію монастиря, за його створення і ще однією видатною особою, пов'язаною безпосередньо з історією монастиря, є Ісакій Борискович, відомий церковний, релігійний, культурний діяч, перший ігумен і настоятель Дерманського монастиря, який брав участь у підготовці редакції знаменитого Дерманського октоїха. І, власне, друкар, який підготував до друку Дерманський октоїх, Дам'ян Наливайко, духовник родини князів Острозьких. І книга, яку він видрукував у 1604 році в Дерманській друкарні, Дерманський октоїх, є унікальною, тому що, коли ми говоримо, що Пересопницька Євангелія – то перша книга, написано українською літературною мовою, то Дерманський октоїх є першою книгою, в якій є початки української мови, і ця книга побачила світ в Дермані. Важливим імпульсом у культурному розвитку монастиря стала діяльність Івана Федорова. Оскільки книгозбірня при обителі зберігала рідкісні видання, першодрукар тут провів 2 роки. Він мав блискучу нагоду використовувати чудову бібліотеку Дерманського монастиря, в якому були і інкунабули, що в перекладі з латинки означає пелюшкові, колискові книги, самі ті перші книги, які з'явилися у світі. І от ми можемо стверджувати про те, що інкунабули були як в бібліотеці знаменитої Острозької академії, так і в бібліотеці Дерманського монастиря. Бібліотека була унікальна по репертуару. Там були видання багатьох європейських друкарень на латинській, на німецькій, на французькій, на польських мовах. І не тільки, скажімо, богословські, богослужбові чи теологічні книги, які би, скажімо, по прямому призначенні мали би знаходитися в монастирській бібліотеці, але ряд книг із питань юриспруденції, історії, математики, ботаніки, як були прекрасні альбоми, ми навіть знаємо, що там були описи і про лікарські рослини. Тобто була велика збірка рукописів. І все це, я так думаю, допомагало Івану Федору. Друкар не тільки досконало володів видавничими технологіями. Він був гуманістом свого часу
і прагнув донести знання широким верствам населення. А його діяльність спочатку у Дермані, а згодом в Острозі, підтвердили реноме Волинського краю як важливого культурного осередку Східної Європи. Іван Федоров стояв понад своїм часом. Він випередив свій час на кілька, мінімум на 200 років. Тому що він прекрасно розумів значення освіти, значення поширення писемності. І він все-таки і у Львові, і в Острозі він починає з того, що він друкує букварі. Для того, щоб під них вчилися діти, щоб вони знали грамоту, що є надзвичайно важливим. Він писав передмови і післямови до своїх видань. Тобто він не тільки був ремісником, який друкує книгу, він опікувався ще тим, як її сприйматиме читач, до якого вона надійде. Василь Костянтин Острозький постійно опікувався долею Дерманського монастиря. У 1602 році він видав грамоту, що надала обителі право на самоврядування і подарував великі земельні наділи за умови, що тут буде створено духовну школу. Керівником монастиря було призначено ігуменом Ісакія Борисковича. Він походив з волинських її шляхти. Він закінчив Острозьку академію, багато років жив на Сході, вчився у східних патріархів в Антіохії, Олександрії, багато років жив на Афоні. Це був відомий знавець мов єврейської, грецької, латинської, і церковнослов'янської, звичайно. Він запросив головним дидасколом дерманської духовної школи відомого афоніта, також знавця мов, знавця православного богослов'я Іова Княгиницького. Це був людина високоосвічена, це був однодумець і близький товариш Івана Вишинського. До речі, Іван Вишинський приїжджав сюди у 1604 році, коли мандрував по Україні. Про це писав Іван Франко у своїх наукових статтях про Івана Вишинського і в поемі «Іван Вишинський». З Дерманя починали свій творчий шлях відомі гуманісти 17 століття. Зокрема, Іван Борецький, що вчителював у духовній школі, пізніше став митрополитом Київським, Галицьким і всієї Руси. Тут навчав і перекладав Антоній Грикович, якого згодом запросили у теперішній Вільнюс очолити місцеву братську школу. І, звичайно, не можна не згадати видатного діяча тодішнього українського відродження початку 17 століття Дам'яна Наливайка, який поет, духовник, надзвичайно відданий православній церкві. Це був особистий сповідник князя Василя Костянтина Острозького. Це була довірена його особа. І коли з Острога в Дермань перевели значну частину друкарні Острозької, то Дам'ян Наливайко кілька років жив в Дермані і керував тут друкарнею. Він писав передмови до дерманських друків, до Октоїха, до полемічних творів, які тут друкувалися. Дермань як духовно-культурний осередок випереджав у часі Київ, де на початок 17 століття ще не було поважних освітніх закладів. У місцевій школі викладали різні науки. Тут працювали найталановитіші педагоги. Вона проіснувала в Дермані більше як 150 років. Закрила її польська влада в середині 18 століття. Сотні молодих людей, українців, здобували тут освіту, ставали священниками, ставали вчителями, ставали канцеляристами, військовими, юристами, тому що школа ця давала знання подібні до тих, які були в Острозькій академії. Перелік гуманістів, що працювали у Дермані і вплинули на подальше усвідомлення українців як нації, був би неповним без ще однієї важливої постаті. Це ім'я можна сміливо виділити жирним шрифтом на сторінках минулого України. З Дерманем пов'язано іще
і ігуменство видатного українського письменника-полеміста Мелетія Смотрицького, який був настоятелем монастиря на протязі 8 років. В 1633 році він помер і похований в Дерманському монастирі. На жаль, могила його невідома до цього часу. Ну, крім того, що він відомий письменник-полеміст, він ще й автор знаменитої граматики славянської мови, яка, власне, послугувала потім для багатьох і філологів, і церковних діячів прикладом того, як складати граматики. У цій праці Мелетій Смотрицький заклав підмурівок сучасної української філології. Наприклад, мовознавець виділив 8 частин мови, відкрив місцевий відмінок. А багато з встановлених ним правил орфографії та пунктуації, таких як вживання літер на позначення голосних і приголосних, використання великої букви, розділових знаків, функціонує в українській літературній мові донині. Дерманський монастир зі своєю багатющою бібліотекою особливо цікавив українських інтелектуалів 19 та початку 20 століття. Маючи доступ до книгозбірень великих міст, вони приїжджали у невеличке село, щоб працювати із старовинними фоліантами, рукописами і друкованими творами. Це Микола Іванович Костомаров, видатний український, російський філософ, політик, історик, публіцист, творець першого українського політичного товариства Кирило-Мефодіївське братство. Микола Іванович Костомаров знайшов у багатющому архіві, який збирався також сотні років в монастирі, знайшов тут, якраз і опублікував для широкого загалу російського і українського матеріали про перебування в Дермані Івана Федорова і самозванця російського Лжедмитрія І. В Дермані бував Іван Франко. В кінці 19 століття його зацікавила постать видатного українського полеміста, письменника Івана Вишинського. І він збирав про нього матеріали, і він приїжджав в Дермань. Він писав про це у своїй автобіографії. В Дермані бував Іван Огієнко, відомий український політичний і культурний діяч. Будучи професором Варшавського університету в 20-30 роки, він приїжджав в Дермань кілька разів, також працював тут в бібліотеці, в архіві і написав про Дермань кілька монографій про дерманську школу і про дерманську друкарню. Бував в Дермані Михайло Сергійович Грушевський, видатний вчений історик. Про українське село писали навіть російські історики масштабу Миколи Карамзіна, а деякі з них перебували тут місяцями, вивчаючи рідкісні матеріали. Дерманську справу перекладачів та видавців 17 століття продовжив Борис Тен у 20-му. Він знав українську, як ніхто інший. Микола Хомичевський, що народився у цьому селі, володів, окрім рідної, ще 7 мовами. Це допомогло йому ознайомити співвітчизників з кращими здобутками гуманістів минувшини. Його найвідомішою роботою став переклад гомерівських «Іліади» та «Одіссеї». Мовознавець зробив те, із чим не могли впоратися його колеги впродовж усього життя. Людство має свій рідний культурний код, який вироблено впродовж тисячоліть. Антична спадщина, вона є ключем до цього культурного коду, тому що вона була засвоєна і християнством згодом, і християнською культурою багато в чому. І хто має національний варіант у цього ключика, який може відмикати цю спадщину, тому що, зрештою, вона стає доступна тоді, коли вона є перекладена мовою, доступною для цієї нації, для цього народу, для цього етносу, то той входить в середовище, в сім'ю європейських і культурних цивілізованих націй, світову цивілізовану культурну спільноту. І от Борис Тен був тим, хто цей ключик подарував українцям. Ну, не да, це був його подарунок, це його спадок, це його внесок в скарбницю культури української і світової теж. І він зробив це сам.
З назви цього мальовничого поселення не лише починалися біографії великих українців або їхній творчий шлях. Воно окреслило розділ в історії краю, без якого не осягнути минуле усього народу. Село Дермань не прославилося гучною битвою, що відбувалася поруч, ані політичними чварами. Своє реноме воно здобуло завдяки людям, що проживали тут у різні часи. Такі культурно-духовні центри і визначали національний портрет українців.